Отже, п'ятиденний полум'яний марафон під Києвом, схоже, завершується. Пожежу на злощасній нафтобазі «БРСМ-Нафта» нарешті загасили. Зараз фахівці охолоджують згарищі. 5 людських життів – така ціна чиєїсь безвідповідальності, закритих очей на відверті порушення за чемодани грошей, жадібність і повну безкарність. Поки в країні діятиме закон, що не роблять малі гроші, те зроблять великі, доти в нас будуть драми і вмиратимуть люди. У цьому випадку найімовірніше саме через величезні хабарі зводили нафтобазу з порушенням будівельних норм, впритул до військової частини з арсеналом, з порушенням протипожежних норм, правил зберігання нафтопродуктів, до якості яких теж багато запитань. Вже Міністерство внутрішніх справ підтвердило, що бензин на заправках БРСМ фальсифікований і розбавлений. Тепер, коли страшне полум'я приборкали, головне – покарати тих, хто давав дозволи на всі ці кричущі неподобства. Саме цьому і присвятили сьогодні нинішній Кабмін. У рамках розслідування затримано заступника директора компанії «Укртрансойл» Юрія Шквиру, фактично керівника нафтобази, готують повідомлення про підозру. Понесуть покарання всі ті, хто відповідав за безпеку і збереження нафтопродуктів. Ну, про те, як масштабний вогонь випалив цілий комплекс проблем і порушень насамперед у фактах. Локалізована і нарешті погашена. На п'ятий день боротьби з вогняною стихією рятувальники таки приборкали полум'я. Однак на території нафтобази досі залишається пальне. Тож надзвичайники вирішують, як його звідти вивезти. Адже під час займання на базі було 14 тисяч тонн нафтопродуктів. Відкрите горіння відсутнє. Але це не говорить про те, що пожежа ліквідована. Тому що кожну хвилину залишається загроза. За нашими розрахунками, на території бази залишається ще близько 3 тисяч тонн нафтопродуктів. Наймасштабнішу пожежу часів незалежності сьогодні ретельно розбирали на засіданні Кабінету міністрів. Урядовцям не лише повідомили найоперативніші дані, але й перші версії слідства. Керівник українських рятувальників запевнив, територія нафтобази повністю під контролем, а відкритого полум'я вже немає. Сьогодні також виявили тіло 5-го загиблого на згарищі. Це, ймовірно, працівник пожежного потяга. За словами Миколи Чечоткіна, попри кількаденний вогонь і стовп диму, хвилюватися за забруднення не потрібно. Все у межах норми і в столиці, і в області. За весь час спостережень перевищень гранично допустимих концентрацій рівня забруднення атмосферного повітря не виявлено. Негативний вплив на екологічну ситуацію відсутній. Посилений контроль за забрудненням атмосферного повітря та інформування населення буде продовжуватись до повної ліквідації надзвичайної ситуації. Прем'єр одразу доручив профільному міністру перевірити рівень викидів та шкоду, завдану екології. Арсеній Яценюк нагадав, злощасну нафтобазу перевіряли 5 разів торік і наприкінці травня. Тож тепер мають нести відповідальність усі причетні до пожежі. І керівники компанії, і чиновники, які це допустили. Маємо 5 смертей. І тут буде питання, як до тих, хто є власники нафтобази, і директор, і головний інженер, і власники, так і питання до тих, хто контролює. Минулий рік 5 перевірок, цей рік 1 перевірка. Притягнути до відповідальності всіх, до кримінальної відповідальності всіх, хто винні у пожежі і винні невиконанні закону. Слідство вже розглядає 4 основні версії пожежі. Порушення правил безпеки під час змішування паливно-мастильних матеріалів, недотримання персоналом технологічного процесу. За словами Арсена Авакова, слідчі вивчають і навмисний підпал з метою дискредитувати компанію «БРСМ-Нафта», а також підпал, щоб приховати розтрату матеріалів і отримати страховку. Правоохоронці вже затримали 2 керівників компанії. Фактичне руководство нафтобази осуществляв Шквіра Юрій Іванович. Вчера указанное лицо задержано. Также к уголовной ответственности привлекается инженер, главный инженер общества с ограниченной ответственностью, Паркомтранс, южанин Юрий Аркадьевич, который отвечал за безопасность труда и, собственно, за эксплуатацию нефтехранилища. За резонансну справу взялася и служба безпеки. Тут підтверджують інформацію міліції і готові назвати всіх причетних. А серед підозрюваних є й правоохоронці, заявив Валентин Наливайченко. Треба чітко казати, що вся ця нафтобаза і подібні їй належали колишньому міністру енергетики Ставицькому. Ми готові разом з Міністерством внутрішніх справ чітко розслідувати, як заступник генерального прокурора зупинив розслідування міліції, як він став співвласником
такої нафтобази і подібних нафтобаз. А найголовніше, щоб саме ці мільярдери відшкодували збитки і в судовому порядку і сім'ям, і нашим громадянам, тобто бюджету. Урядовці також обіцяють виплати загиблим і постраждалим. Сім'ям загиблих у вогні по 200 тисяч, а постраждалим по 70 тисяч гривень. Планують також виділити гроші на переоснащення українських рятувальників. Поки ж готуються рахувати збитки від пожежі. Василь Сафянюк, Віталій Захаров, Євген Зозуля, Андрій Біньковський. Факти ICTV.